Північна Македонія не пустила главу російської МЗС Сергія Лаврова на зустріч міністрів закордонних справ ОБСЄ. Його літак запросив дозвіл на посадку у Скоп'є, утім отримав відмову. Згодом міністр закордонних справ Північної Македонії Буджар Османі заявив, що повітряний простір закритий для російських літаків, оскільки країна приєдналася до санкцій Європейського Союзу «Ходи, Сережа, пішки».